Технічніше зміг би м'яч обробити Костевич, і міг би робити рахунок. Когута, його переведення м'яча, Польовий, Політило відпускає, був останній, який виносив цей м'яч. Когут, Близніченко класно віддає, Польовий може пробивати і пробиває. На Когута віддає передачу. Ачі Когут розібрався з одним футболістом, розібрався з другим. Когут віддає передачу. Ігор Когут, ось він опорний півзахисник, один із лідерів молодіжного складу Дніпра у минулих сезонах в центрі поля. Чергове порушення правил. Скільки вже назбирали так футболісти Дніпра на собі? Ну, збирали много. Все м'ячі цепляються. Кутового пропорця. Ну, про Баланюка казав ще Мирон Маркевич. Політило грудьми скидає м'яч Когута. Чому не пробував на Політила? Політила, ну він прострілював. І це читалось, чому не прочитав. Шеліков. Перед зіграв. Можна сказати, не тільки про Дніпро, що багато команд повинні жити. Так, хочеться, щоб вони збільшувались. Тут я з вами погоджуся, не зменшувались. Близніченко! Нічого собі, молодь знову працює, виключно молодь Близніченко, да? Так, і Когут. Ще так, там один. Так, Віталій Володимирович Кварцяни збори своєї команди розпочав. Ой, Шацький Крузера. Давайте про збори після цієї атаки. Лучкевич із м'ячем. Технічно. Давайте. Спочатку поборовся, але щось награне. Що там вже видим, так? Да? Спокійно повертає м'яч. Ну і тут передача на Близніченка підтримує цю атаку Денис Баланюк. Останні тут настанови від Дмитра Михайленка, Владислава Кочергіно. Вже скоро ми його побачимо. Ах, тут не вдалося. Задумав хорошо. Розвернув одразу двох. Пусть читаєте нас, що прочитала маневр Близніченка. Ми посмотримо повтор. Зараз тяжело. Так, ну, знаете, с первого раза обсудить это, сейчас крупно посмотрим. За дымуховости для контратак Олександрійці. От Леонов з м'ячем. Набирає швидкість. Леонов отримує по ногах, але сам поліз він на футболіста суперника, сам винен, що відпустив м'яч. Від себе. Йшла, як кажуть, вода гаряча. Дуже вона на даний момент гаряча тут у Чорному морі. Але натхненно побіг вперед чорноморець. Ковалець сам. Сваток. Вакулко. Втрачає м'яч Вакулко. Знову перехоплюють швидко футболісти Ворскли. М'яч.
м'яч і так само швидко його втрачають. Близниченко на лівому.